Соляний дім у селищі Вилок Берегівського району є однією з найстаріших будівель на Закарпатті та являється елементом стародавнього історичного маршруту «Солоний шлях». Після децентралізації Вилоцька громада прийняла рішення відновити історичну значимість будівлі, однак на шляху до цього виникло чимало перешкод. Рішення про передачу даного об'єкта Берегівської райдержадміністрації Вилоцькій громаді то приймали, то скасовували. З цього приводу виникало чимало суперечок і судових спорів, в результаті чого старовинна споруда ледь не потрапила на аукціон. Після попередніх обговорень і дискусій депутати таки прийняли остаточне рішення. Районна рада відповідно до закону про передачу об'єктів права державної комунальної власності та закону України про місцеве самоврядування вирішила передати безоплатну комунальну власність Вилоцької територіальної громади в особі Вилоцької селищної ради спільної власності територіальної громади сіл, селищ, міст на Нарадівського району Закарпатської області, ліквідовано постановою Верховної Ради України. Об'єкт нерухомого майна будинок солі. Позицію громади відстоювали окремі фракції, які усвідомлюють все значення даної споруди для жителів селища. Кілька місяців тому, на початку року, Берегівською районною радою вже приймалось рішення про передачу будинку солі у комунальну власність Вилоцької громади, але на одній з чергових сесій це рішення було відмінено, а вже на минулій сесії Берегівської районної ради були намагання виставити на аукціон, тобто на продаж будинок солі, з чим категорично були незгодна як депутатська фракція рідного Закарпаття, так і громада Вилок. Вилоцька громада звернулася до суду. І вони заявили, що вони будуть визнавати це рішення незаконним. Так? І як наслідок, сьогодні ми вже маємо позачергову сесію і приймаємо рішення про передачу майнового комплексу земельної ділянки у власність Вилоцької громади. Будинок солі таки передадуть у комунальну власність Вилоцької територіальної громади, яка в свою чергу зобов'язується реставрувати будівлю, відновити і зберігати її культурно-історичну цінність. Завдяки своїй завзятості та патріотичності жителі селища Вилок таки відвоювали своє право на будинок солі, адже це їхня історична спадщина. Незважаючи на всі труднощі та перешкоди, громада таки реалізувала своє право на культурний об'єкт, який неодмінно стане її окрасою та туристичною родзинкою.